вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». У фокусі сьогоднішнього випуску – мала приватизація, яка стартує 1 вересня і яку нещодавно анонсував уряд. Власне, про це, як будемо реалізовувати цю ініціативу у нас у Закарпатті, спілкуємося з очільницею Фонду державного майна Закарпаття Наталією Кастровою. Вітаю! Доброго дня! Що ж, почнемо з того, як же ми будемо реалізовувати цю ініціативу уряду у нас у Закарпатті? Ми дуже вітаємо цю подію, що був прийнятий закон про приватизацію, оскільки на період воєнного часу будь-які приватизаційні і орендні відносини з державним та комунальним майном були призупинені. Але очевидним є нагальна потреба того, що релокуються підприємства, шукають площі для розміщення своїх потужностей, або навіть там для якогось маленького бізнесу, якісь ФОПи, там кафешки і так далі, то виникла потреба в тому, щоб пора цю процедуру відновлювати. І з урахуванням, як то кажуть, попереднього досвіду і помилок, які були, був прийнятий новий закон, який значно спростив процедуру приватизації державного та комунального майна. Окремо наголошу, що комунального майна. Чому? Тому що майно територіальних громад так само буде, і приватизація цього майна так само буде відбуватися по цьому закону. От. Тобто, якщо десь хтось щось запримітив не державне, а комунальне, то, відповідно, процедура в нас однакова буде. Власне, бачимо, що йде підготовчий етап. Уже законодавча база підготовлена. Як іще ми готуємося? Можливо, якісь іще документи треба підготовити? От як проходить ця підготовка до приватизації? Звичайно, це кропітка робота, тому що об'єкт, який виставляється на приватизацію, повинен бути, так кажучи, по-простому вичищений. В ньому повинні бути наявні всі документи, відповідно, повністю проведена інвентаризація на підприємстві, з'ясовано, які є активи, які пасиви і так далі. Окрім того, на сьогоднішній день ще розробляється Кабінетом міністрів спільно з Фондом держмайна підзаконні нормативні акти, які вже безпосередньо регулюють технічну процедуру. От, якраз оці два тижні залишились для того, щоб ми вже мали досконально весь процес нормативно окреслений і вже могли спокійно працювати. Це працює центральний апарат з Кабінетом міністрів, а ми на місцях готуємо об'єкти вже безпосередньо для того, щоб як тільки все буде прийнято, ми могли їх розміщати в оголошеннях ProZorro. Вся приватизація відбувається зараз через систему ProZorro. Нема абсолютно ніяких, як то кажуть, корупційних ризиків, прийшов, домовився. Фонд виставляє об'єкт в інтернет-мережу, покупець реєструється і купує її через інтернет-мережу. Вже далі технічно розкажу трошки пізніше. Покупці, хто може скористатися оцим от шансом придбати собі для бізнесу якесь майно? Насправді будь-хто, будь-яка фізична чи юридична особа, окрім, звичайно, представників країни-агресора і ті, хто підпали під санкції РНБО, які запроваджені у нас, і обов'язково, щоб в бенефіціарах не було представників країни-агресора. Це дуже строго перевіряється, і такі учасники не допускаються навіть до участі в аукціоні. Чи визначені вже у Закарпатті об'єкти, які підлягають приватизації, і чи буде цей список з часом розширятися? Насправді цей список, він завжди в нас поповнюється, тому що все державне майно, воно розподілене між державними структурами. Ну, наприклад, там органи податкової служби, там Міністерство охорони здоров'я, там чи Міносвіти, чи там лісгоспи, всі вони є управлінцями державного майна. Наразі постійно проводиться моніторинг того майна, яке ними не використовується і не буде вже використовуватися. Наприклад, зараз багато відбулося реорганізацій, об'єдналися різні державні структури, як от, наприклад, навіть фонд, да, в Закарпатті під'єднаний до Львова, статистика та ряд інших установ, і у них вивільняються приміщення. І ці вільні приміщення, вони вже підпадають як державне майно під програму приватизації. На сьогоднішній день у нас таких, що вже готові на 99%, які вперше зайдуть в приватизацію, це приміщення статистики в Віршаві, це приміщення статистики в Великому Березному та ряд інших дрібних приміщень. Трошки розкрийте карти, можливо, хоч в яких районах, де ці об'єкти і скільки їх наразі?
Наразі таких, що готові, це ми маємо 5. Це вже, як я сказала, приміщення статистики. Потім одне приміщення Продспоживслужби Виноградові в центрі міста, який склад вони подали нам на приватизацію. В Міжгірському районі недобудована водолікарня, яка колись починала будуватися, так і не добудувалася, і вже, мабуть, державною структурою не добудується. І таке інше. Серед тих об'єктів, які ми готуємо і думаємо, що це буде для Закарпаття такий знаковий об'єкт, це всім відомий Батьківський комбінат хлібопродуктів. Колись він був у віданні Держрезерву України, згодом був переданий до управління фонду. З 2015 року підприємство взагалі жодної діяльності не вело, навіть не було ні керівника, ні документів, ні бухгалтера, ні нічого. На сьогоднішній день фонд призначив керівника, зараз ми відновлюємо всю документацію, готуємо інвентарні справи, робимо обміри, там з'ясовуємо питання з земельними ділянками і думаємо, що це буде наш такий, як то кажуть, козирний об'єкт, який буде користуватися попитом. Адже всі ми знаємо про кризу, яка сталася, да, в зв'язку з тим, що неможливо транспортувати зерно. Батьово, це в нас майже на кордоні з Угорщиною, це поряд залізнодорожні гілки, тому це буде зручно. І наша тепер задача – підготувати максимально швидкий термін ці документи і виставити цей об'єкт на приватизацію. Я буду навіть вас запрошувати прослідкувати за цим аукціоном. Будь-хто, будь-яка людина може прослідкувати за аукціоном, зайшовши на мережу Прозоро. Єдине, що ніхто не бачить, хто є учасниками. Всі учасники у нас зашифровані. Учасник 1, 2, 3, 4, 5. Навіть ми в фонді не бачимо. Як тільки відбудеться аукціон, завершиться останній етап, тоді відкриваються назви цих учасників. Тому це буде цікаво. А от об'єкти можуть бути будь-які, навіть проблемні, із заборгованістю чи іншими якимись нюансами? Так, цей новий закон відкрив таку можливість. Це дуже добре, тому що ні для кого не секрет, що державні підприємства здебільшого 99% не працюючі. Борги на них накопичувалися, податкові, єдиний соціальний внесок, земельні податки і так далі. На сьогоднішній день оцей закон дозволяє нам продавати державне майно з боргами, звичайно, з покладанням обов'язку на покупця погасити ці борги, і навіть майно під арештом. Що раніше ми розуміли, що якщо майно під арештом, то переоформити його неможливо і продати. То зараз цей закон і відповідно внесені зміни до інших законів надає таку можливість, і це значно розширяє для нас можливості для збільшення кола об'єктів приватизації. От, наприклад, на цьому Батьківському комбінаті хлібопродуктів, навіть це не секрет, вже є боргів понад 3,5 мільйона. Тобто, ну, покупець, ми будемо цю інформацію оприлюднювати, і покупець повинен знати, що його в дальнішому очікує. Ще якою є дуже якби позитивною новиною цього нового закону, це те, що стартова ціна буде визначатися на рівні балансової вартості цього об'єкту, або якщо відсутня балансова вартість, то ми будемо стартувати з 1 гривні. І вже ринок, попит, да, і учасники аукціону сформують ту реальну ціну, за яку вони готові це купити. Оцей аукціон, він буде проходити онлайн? Як... Так, так. Виключно онлайн, і це дуже добре, тому що людина з будь-якої точки України чи навіть із-за кордону може прийняти участь в аукціоні. Вся реєстрація проходить через мережу інтернет. Ми в обов'язковому порядку зазначаємо всі відомості про об'єкт. У нас є так звана віртуальна кімната даних, куди ми завантажимо і реальні фото. Тобто, якщо фізично нема можливості приїхати подивитися, то актуальні фотографії будуть розміщені в оголошенні. Анонсовано урядом, що будь-хто і будь-який громадянин може знайти собі десь у громаді якийсь об'єкт, навіть якщо він ну, не облікований або якийсь занедбаний, і запропонувати його купити, так? Так, насправді це така дуже класна ініціатива, тому що десь ми, ну, фонд держмайна або навіть територіальні громади, десь можемо щось не побачити, щось не помітити. Людина собі може, як то кажуть, прицінити, що він би там зробив чи магазинчик, чи якусь АБЦ-шку, як у нас кажуть, да? І зініціювати процедуру приватизації. Це робиться настільки просто. Просто подається заява, я такий-то, такий-то, паспорт, код, маю намір придбати таке-то, таке-то майно.
На підставі цієї заяви ми проводимо перевірку, що це за майно, хто ним управляє, і ініціюємо процедуру приватизації. Коли ми все підготували, ми заявника повідомляємо, що ваш об'єкт виставлений на Прозоро, але вже на Прозоро може зареєструватися будь-хто. Тобто не завжди заявник стане переможцем. Тому що можуть бути конкуренти, як то кажуть, односельчани, які ще хтось захоче цей же магазинчик. Але сам факт того, що людина може зініціювати, це дуже класно. Ну, відповідно, ми можемо ініціювати як фонд держмайна, перевіряючи об'єкти, які не використовуються. У нас постійно проходять перевірки. Там, наприклад, у нас є там Держлісгосп, так? У них є ряд приміщень, які не використовуються. В зв'язку з тим, що теж відбулася реорганізація, відбулося скорочення чисельності. От, і ми ці об'єкти, перевіривши, виявивши, збираємо відповідну документацію, виставляємо на приватизацію там і так далі. Давайте детальніше на процедурі зупинимося. Що таке процедура приватизації? В сучасних умовах онлайн всі, хто користується телефонами, комп'ютерами, а їх у нас вже, мабуть, переважна більшість, можуть як ініціювати цю процедуру, так прийняти в ній участь і перемогти. І навіть підписати договір. Зараз вже, згідно нового законодавства, будуть електронне підписання договорів. Це зручно, насправді. Так? Про те, як ініціювати, ми вже сказали. Якщо вас щось цікавить по Закарпатській області, по будь-якій області в Україні, ви можете, як ми завжди пропонуємо, підписатися на наш телеграм-канал. Ми завжди там всі новинки якби висвічуємо своєчасно. Або зайти на Прозоро і знайти чи по області, чи по об'єкту, що саме вас цікавить. На Прозоро будуть також об'єкти комунальної власності, тобто ті, які віддані обласної ради, і ті, які віддані територіальних громад. Тобто вони всі будуть на Прозоро. Обравши собі відповідно об'єкт, ви створюєте собі кабінет особистий, реєструєтесь в ньому на такий-то, такий-то конкретний аукціон. Для того, щоб прийняти участь в аукціоні, потрібно сплатити відповідні платежі. Вам в ваш кабінет будуть сформовані квитанції, які відповідно будуть направлені. Так само з телефону можна ці квитанції оплатити, завантажити і очікувати аукціон. Аукціон, як правило, має 3 раунди. Є стартова ціна, і далі вже по хронології, хто коли зареєструвався, формується список учасників. Учасники 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. І все. І починається визначений час, починаються торги, і вже учасники між собою торгуються. В кінці 3-го раунду ми бачимо, час вичерпано, переможець такий-то, і тоді вже відкривається, хто це. Після того йде вже процедура підписання протоколу аукціону. А надалі, згідно нового законодавства, буде в нас підписуватися попередній договір. Після цього будуть сплачуватися кошти за придбаний об'єкт, і потім тільки оформлятися право власності. Тому що до сьогодні була інша трошки процедура. Спочатку підписувався договір, потім здійснювався платіж. І тут настала війна, форс-мажорні обставини, і склалася ситуація, де багато людей не розрахувалися за придбані об'єкти. Тому зараз цю норму усунули, запровадили іншу, таку, щоб кошти надійшли до державного бюджету. Ну, а власник, уже, який придбав оце от приміщення, він зобов'язання має якісь? До прикладу, що він повинен там протягом року чи якось терміну щось там зробити, аби наповнювати бюджет? Чи немає? Бо буває таке, що заплатив гроші і вже далі немає на розвиток. Однозначно всі об'єкти, які, по яким була, відбулася приватизація, фонд державного майна контролює протягом визначеного часу виконання умов договору. От, наприклад, якщо був придбаний об'єкт з боргами там, до державного бюджету, да, або де працювали люди, або ще рахувалися, то на покупця ставиться обов'язок до такого-то числа погасити такі борги, до такого-то такі-то, і комісія фонду держмайна в встановлений строк перевіряється, контролює цей договір. І тільки коли всі умови будуть виконані, тільки тоді ми знімаємо цей договір з контролю. Тобто однозначно завжди на покупця покладаються певні умови. Ну і що, власне, для Закарпаття дасть оцей процес приватизації? Ну, я думаю, що це пожвавить наш економічний рух в області, тому що насправді дуже багато є людей, бізнесменів, комерсантів, які приїхали з Харківської області, з областей, які зараз окуповані, які трошки певний час побули, як то кажуть, прицінилися, придивилися і вже готові вкладати кошти для того, щоб розвивати свій бізнес. І ми всі розуміємо, що державне майно, воно на сьогоднішній день не є таким дуже
комерційно привабливим, тому його ціна буде відповідною. Але якщо прорахувати бізнес-план, то придбати таке майно, вкласти в нього гроші, і воно вже твоє приватне, це дуже круто. Тобто ти вже власник, ти в своє майно вкладаєш, ти не орендуєш, ти нікому нічого не винен, це твоє. І слава Богу, що Закарпаття у нас тихе, спокійне, тому я думаю, попит на це є. Кожен бізнес, кожен навіть маленький ФОП – це робочі місця, це податки, це якийсь рух економіки, рух коштів. Тому я думаю, що для нас, для Закарпаття, це буде хорошим таким результатом. І трошки поділіться планами. 5 об'єктів вже зрозуміло є, 6 у Батіві, майже вже на виході. А які ще, можливо, до кінця року будуть запропоновані об'єкти? Зараз ми працюємо над тим, що до фонду передали ряд державних агропідприємств, які вже на сьогоднішній день в області не працюють. Це такі, як Бобовищанське підприємство, радгоспзавод Можіївський, Виноградівський. Ці підприємства, на жаль, вже тривалий час не ведуть діяльності. Так само потрібно відновлювати документи, працювати над підготовкою цих об'єктів. Я думаю, що слідуючим етапом це буде саме те, що ми займемося підготовкою цих об'єктів для приватизації. Дякуємо вам за роз'яснення, а вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Громадський контроль. Працюємо спільно на Україну».